Ця історія скоріше виняток із правил, адже більшість іноземців цікавить саме сировина, а не виробництво. Левова частка нашого прибутку – це експорт сировини, а не виробленого продукту. Так, наприклад, зерно. Україна продає не борошно, а саме врожай. Значить, можливо, це змінити? І чи взагалі варто робити? Поговоримо про це з Андрієм Длігачем, головою Ради коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України, доктором економічних наук. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю. Отже, Україна – країна з сировинною промисловістю. Це доволі поширена думка як в Україні самій, так і за кордоном. А ви погоджуєтеся з цією тезою? Чи потребує українська промисловість модернізації і якої? Як це не дивно, але ситуація в нас неоднозначна. З одного боку, так, в металургійному секторі, в аграрному секторі частина експорту сировинного дуже висока. Але маю вам сказати, що навіть в IT-секторі вона набагато вища. В IT-секторі ми продаємо не фінальні продукти, не розробки, не закінчені рішення, а людиногодини. Через моделі аутсорсингу і аутстафінгу ми продаємо фактично сирі мізки. Там сировина складає більше 95% в нашому експорті. А в аграрному секторі це 60%, іноді по роках навіть менше. Отже, ця неоднозначність змушує нас замислюватися, а чи дійсно варто нам розвивати переробку, чи можливо користатися тим, що українська сировина важлива в світі. Бо Норвегія є сировинною країною, це не заважає їй розвиватися. Хоча насправді вона експортує нафту, так само як країни Близького Сходу. І це дає їм можливість мати той ресурс для модернізації, для розвитку відновлювальної енергетики, технологічних галузей, туризму. Насправді це не спрацює для України точно. І ми маємо логістичне обмеження, отже ми маємо вивозити не тонни, а додану вартість. І ми втрачаємо постійно позиції на світовому ринку, не маючи можливості системно працювати на цих зовнішніх ринках, бо ми не продаємо бренди, бо ми не розвиваємо представленість саме продукції Made in Ukraine. Ми продаємо стандартну продукцію, яку легко замістити сезон від сезону з збільшенням врожаїв в Бразилії, Аргентині чи в інших частинах світу. Отже, Україні потрібно змінювати складність економіки, ускладнювати нашу економіку, переходити від сировини до переробленої продукції. Ну і на вашу думку, а які перспективи виробництва в Україні готової продукції, а не експорту сировини? Що потрібно для цього зробити і чого ми не робили чи не робимо досі? По-перше, ми не маємо доступу до фінансових ресурсів. В нас надто дорогі і на короткі гроші. Для того, щоб будувати ефективне виробництво з високою продуктивністю праці, потрібно купувати сучасне обладнання, високопродуктивне. Таке, яке буде орієнтовано не на мізерний український ринок, а одразу цілитися в міжнародний ринок. Тобто нам потрібно фінансування для того, щоб ми модернізували нашу промисловість переробну, практично в усіх галузях. А для цього потрібно фінансування довге і дешеве. Друге, нам потрібно розвиток експортних ринків. Тут неможливо обійтись без політики. Так само, як ми зараз працювали над підтримкою глобальної України в війні, так само нам потрібна політична підтримка в економічному розвитку України. В відкритті для України африканських ринків, ринків Близького Сходу, Індії, багатьох ринків по світу, не лише ринку Європейського Союзу, які, незважаючи на наші інтеграційні процеси, ми там не маємо достатньо сильних конкурентних позицій. Нас вичавлюють час від часу з тих чи інших товарних ринків, як зараз з зерном, з іншими видами продукції. Третє, що нам потрібно, це розвивати наші власні компетенції, наші технології. В нас, на жаль, система освіти більш заточена під дисципліни гуманітарні, економічні і юридичні, і в меншому ступені під математику, фізику, хімію, технології ковбасного виробництва чи інших технологій, де нам конче потрібні кваліфіковані фахівці, швидке впровадження інновацій і створення власних продуктів.
Тобто проблема комплексна. А в якій з цих трьох галузей сфер, точніше, ключ до неї? В грошах, в освіті чи в третій? Як не дивно, багато моїх колег продовжує наполягати на тому, що ключове – це верховенство права. Я вважаю, що це обов'язкова умова, базова, але вона недостатня. Більше того, верховенство права можливо забезпечити, лише розвиваючи економічні свободи. Тому ключова реформа, яку конче потребує Україна насправді, це просування економічних свобод. Зробити корупцію такою, щоб позбавлено сенсу, бо вигідніше працювати в білу. Позбавлення регуляторів і чиновників можливості впливати на бізнес через регуляційну систему, через митницю. Дати максимум свобод для приватного власника, для таланта в нашій країні. Зрештою, це потягне зміну і правової системи, і обілення судів. Первинне – це економічні відносини в країні. Якщо говорити про галузі, які з наших галузей, ну, скажімо так, недооцінені? Де в нас найбільше перспектив чи там потенціалу, скажімо так? З одного боку, я не є прихильником теорії точок зростання. Я вважаю, що в Україні будь-яка галузь має мати перспективи, можливості, і сам підприємець має обирати, куди ж інвестувати. Проте є об'єктивна реальність, яка каже, що в Україні точно буде розвиватися енергетика. Нам потрібно модернізувати енергетичну систему, тому технології енергетичні, зберігання, передачі, включно з генерацією, будуть розвиватися. Однозначно буде розвиватися сектор будівельних матеріалів. Не стільки саме будівництво, скільки саме експорт-орієнтоване виробництво будівельних матеріалів. Спочатку для українського ринку, в перспективі для глобального. Розвиватися буде фудтек, тобто виробництво харчових продуктів нового рівня, базованих на альтернативних сучасних протеїнах, білках. Продукція, яка буде мати елементи глибинної переробки тієї сировини, яку ми видобуваємо чи вирощуємо. Однозначно буде розвиватися сектор логістики. Причому логістики не лише транспортної, а логістики пов'язаної з крупновузловою зборкою азійських товарів чи кастомізацією товарів для європейського ринку від наших міжнародних партнерів. Точно буде розвиватися сектор фінансових технологій. Україна буде однією з найбільш ліберальних країн в фінансовому секторі. Я сподіваюся, що новий закон про віртуальні активи і подальша лібералізація сектору буде цьому сприяти. Отже, як бачите, багато секторів і можливостей, що ми можемо розвивати саме в Україні. Тому економічні свободи дадуть можливість в Україну привести інвесторів для будь-яких сфер. Ваша цитата з інтерв'ю. Є велика ймовірність того, що після перемоги замість 700-800 мільярдів інвестицій, на які ми сподіваємося, ми отримуємо аж нічого. А чому ви так думаєте? Насправді наш аналіз більш ніж 40 країн світу, які пережили катастрофи чи воєнні ризики, показує, що Україна має право претендувати на приблизно 50 мільярдів інвестицій, грантів і кредитів щорічно протягом наступних 10 років. Ми вправі на це претендувати, саме тому, що ми довели своєю силою, своїм героїзмом те, що країна є частиною західного світу і може розраховувати на справжнє партнерство економічне. Проте інвестори не інвестують в країни, де немає довіри, де не захищені їхні права і де немає вигоди. Український ринок малий. Інвестувати в Україну особливо сенсу немає, якщо країна не створить таких умов, які дозволять нам вигравати в конкуренцію за гроші в Південної Кореї, в Естонії, в Чилі, в Аргентині, в Польщі, в Туреччині, де є великий внутрішній попит, де набагато краще демографічна ситуація і кращі перспективи, де набагато ширший ринок для експорту. Тому Україні потрібно зробити настільки радикальні реформи, які не тільки зроблять нас країною довіри,
довіри, а й країною привабливою для інвесторів. Привабливо. Якщо нам ми цього зараз не будемо робити, ми, на жаль, не зможемо розраховувати ані на інвестиції, ані на кредити і гранти. Пане Андрію, дуже дякую вам за розмову. На жаль, ефірний час нескінченний. Це Андрій Длігач, голова Ради коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України, кандидат економічних наук, доктор наук, перепрошую. Дякую вам, пане Андрію, і гарного вечора за можливості. Дякую. На все добре.